У надвір'ї серйозно взялися за зменшення популяції безпритульних тварин цивілізованим і гуманним методом. Тепер у місті проводять стерилізацію бродячих собак відповідно до меморандуму і договору про співпрацю, які були раніше укладені між благодійною організацією «Дім Сірка» та міською радою. Ми допоможемо з відловом, ми надаємо транспорт і апарати, якими відловлюються, і ловця. Він буде відловлювати тварин по місту, привозити в стерилізаційний пункт, і тут вже починається робота лікаря, який також безпосередньо з вами підписав угоду про надання стерилізаційних послуг. Людина з волонтерами, воловець буде їздити по тих точках, де є саме зараз більше скупчення тварин і де починається тічня, щоб цього не було конфліктів з місцевим населенням і покусів. Будемо це забирати, стерилізувати, агресивних будемо по можливості забирати у франків, щоб їх тут не було. Одразу прошу людей, щоб сюди навіть цуциків не приводили, тому що цуцики не підлягають під стерилізацію. Тільки молодняк, який вже має 6-8 місяців, він може підлягати стерилізації. Щосуботи у пункті стерилізації працює кваліфікований ветеринар і надає відповідні послуги. Робить операцію під наркозом, вакцинує, а потім після одужання відпускає тварину у світ природи. Простерилізована собака чи кішка більше не принесе приплоду. Таким чином зменшиться кількість безпритульних тварин. До відкриття стерилізаційного пункту спонукала проблема у місті Надвірна із надмірною кількістю бездомних собак на вулицях. Жителі районного центру неодноразово зверталися до міської ради із проханням вирішити це питання. Ініціатива була від Надвірнянської міської ради. Ми були в пошуках, бо на території області немає взірцевого прикладу, де би ми могли повчитися і брати живий приклад для того, щоб ми могли втілити на території міста. І тому останніми роками ми були в пошуках, були навіть пропозиції мною подані на бюджетну комісію щодо будівництва притулку для безпритульних тварин, що за собою тягне чималі видатки. Я вважаю, що це буде на часі другий етап, але саме основне, що сьогодні ми спільними зусиллями з благодійним фондом «Дім Сірка», разом з небайдужими надвірнянцями, які представляють потужний волонтерський рух на території нашого міста, розпочали благу справу. Стерилізація однієї тварини для нашого міста обходиться у кількасот гривень. Наразі міська рада виділила із міського бюджету на потреби врегулювання народжуваності бездомних тварин 30 тисяч гривень. Міський голова каже, що це не остаточна сума. Її можуть збільшити при перегляді бюджету, щоби простерилізувати якомога більше собак. Меморандум, який підписаний був у лютому 2018 року, говорить про те, що бюджет міста передбачає біля 30 тисяч гривень. Це кожна стерилізація буде проходити великої собаки 550 гривень, меншої собаки 450 гривень. Орієнтовно біля 60 собак. За перший рік, зрозуміло, певних позитивних ознак воно не набере. Але сьогодні мета і завдання і громадськості, і благодійного фонду, і представників органів представницької і органів місцевого самоврядування – це в першу чергу інформувати мешканців через волонтерів, доносити ту думку для того, щоб ми могли контролювати цей процес, бо процес, який розпочався в цьому році, я думаю, він принесе результат не швидше, як за півтора, два, а то й три роки. У загальних положеннях меморандуму є мова і про інформування населення про відповідальність за домашніх улюбленців. Часто густо на тваринних ринках та околицях міста можна побачити цуценят та кошенят у коробках, пакетах, а то й під відкритим небом, яких покинули господарі. А відтак полишення тварин без догляду породжує багато проблем – від епідемії до агресії та укусів. Тут спрацьовує ефект бумеранга. Як людина до тварини, так тварина і до людей. На даний момент дуже багато випадків, коли жителі сільської місцевості, приїжджаючи на тваринні ринки, залишають дуже багато малюків тваринних, які подальшому виростають і примножують зграї безпритульних тварин на території нашого міста. Тут вони собі виробили саме систему. Тому ми боремося з системою інформування саме мешканців міста району, але в першу чергу ми маємо живий приклад показати, як потрібно саме поводжуватись гуманними методами, цивілізованими, для того, щоб зменшити кількість тих собак, які на даний момент є на території міста, зменшити випадки укусів, зменшити випадки для того, щоб ми могли думати про не тільки період стерилізації, а в першу чергу про той контроль, який може здійснюватися саме за допомогою лікаря-ветеринара.
Керівниця дому сірка каже, що регулюють народжуваність собак і котів у кількох містах нашої області, серед яких вже є і Надвірна. Ми почали 2 роки тому в Калуші. За Калушем вже пішов в тому році Бурштин. Після Бурштина прийшла Надвірна, а після Надвірної вже в вересні, дай Боже, вже будуть Богородчани. Ну, хочемо піти в Яремчі, бо там дуже багато безпритульних тварин. Це воно все піде просто до вас. І додає, що велика дяка за цю справу волонтерам, бо без них не справились би. На вихідних у пункті стерилізації 5-6 собак, приносять і кішок. Ветеринар кваліфіковано і дбайливо проводить операцію. Для цього придбали спеціальний стіл вартістю 20 тисяч гривень. Наголошує, що така операція не є страшна для тварини, головне – дезінфекція. І тепер є такі засоби, що шви не потрібно знімати. Шви на подальні шви дозволяє тварині не знімати шви. Тобто ми кожна простерилізована тварина чіпована, у неї у вусі жовта кліпса. Це означає, що вона більше не народить. Її навіть без страху можна взяти у своє господарство. Багато таких собак і котів уже стали людям справжніми чотирилапими друзями.